Ось така вона львівська залізниця. Я вже бачу Марту Янко. Вона готова розказати чергову порцію новин актуальних на цю хвилину. Марто, скажи, будь ласка, чи ти ніколи не мріяла працювати на залізниці? Я завжди мріяла працювати журналістом, проте впевнена, що і на залізниці є багато цікавого, а команда новин вже підготувала цікаву та актуальну інформацію на цю хвилину. Тож не пропустіть, вже за мить. Вітаю! На годиннику 7:30 ранку і ми розпочинаємо інформаційний день середи, 28 серпня. У студії працює Марта Янко. На залізничному переїзді у Львові потяг на смерть збив чоловіка. Подія трапилась на вулиці Шевченка вчора близько 19:00. За інформацією координатора групи «Варта 1» у Фейсбук Ігоря Зінкевича, чоловікові було близько 60 років. Усі обставини інциденту зараз встановлюють правоохоронці. А сьогодні у Яворові урочисто зустрінуть особовий склад 24-ї окремої механізованої бригади імені князя Данила Галицького. Військові з 2014 року захищають східні рубежі України. Так у місті відбудеться урочисте шикування, опісля військові пройдуть ходою до центру Яворова. Там відбудуться урочистості та нагородження бійців. Більше розповість Олена Данило вже у наступних випусках новин. У Львові закінчують поселяти у гуртожитки студентів-першокурсників. Триває поселення вже 2 тижні. Чи вистачає місць усім охочим та кому надаватимуть перевагу в кімнатах, першочергово з'ясовували наші журналісти. Олексій Горішній із Сумщини вступив до Львівської політехніки на факультет журналістики. Разом з батьками приїхав до Львова, аби дізнатися, чи зможе поселитися в гуртожиток. Ти маєш пакет документів, і тобі треба з точки А в точку Б. І так щоразу. Нам дали список кабінетів, різні адреси, де зібрати довідки і початки. Ми зіштовхнулися з неприємним моментом. Нам список дали, а черговість не пояснили. Ми декілька разів їхали у військкомат, потім повертались назад. Заява на поселення в гуртожитки Львівської політехніки подало 2700 студентів, каже директор студмістечка Ігор Гельжинський. Ми поселяємо приблизно 2000, ми маємо місць. Ще близько 400 місць ми маємо інших навчальних закладів, які традиційно нам допомагають розселити наших студентів. І ще 300 чоловік ми поселяємо за рахунок 6-го курсу. У нас вже другий рік діє рейтингова система, яка передбачає, що перший курс ми веселимо 100% за винятків 50 кілометрів тих, що можуть дуже швидко доїхати до університету. Але якщо в цих 50 кілометрів ходять пільговики, то ми пільговиків селимо. Якщо до початку навчального року студенту не знаходять місця в гуртожитку, йому пропонують тимчасові кімнати. Є тимчасові, з тих тимчасових кімнат потім так само переселяють звичайні кімнати, тому що це полегшує роботу самого поселення. Тому що діти насправді приїжджають дуже багато дітей, приїжджають здалека. І вони не мають змоги з Львівської області, чи може так якось їхати додому до 1 вересня. А Кіровоград, Черкаси, Чернігів не будуть так справлятися з таким завданням. Така ж рейтингова система поселення студентів діє і в інших вищих навчальних закладах Львова. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. Цієї неділі у Львові пройде Знесіння фест. Про це інформують у прес-службі Львівської міськради. Цьогоріч фестиваль присвячений 100-річчю утворення ЗУНР та подвигу українських січових стрільців. Під час фестивалю відбудеться проведення театралізованого військово-історичного дійства «Бій відділів Галицької армії проти підрозділів польського війська». І наостанок про погоду. Сьогодні у Львові очікується мінлива хмарність без істотних опадів. За інформацією Львівського гідрометцентру, температура повітря в день коливатиметься від 19 до 24 градусів тепла. І це всі новини на цю годину. Більше розповімо вже менш ніж за півгодини. Гарного вам ранку!